Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Сьогодні під час сесії Тернопільської обласної ради депутати звернулися до президента України переглянути зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Про це розповів один із депутатів Степан Барна. За його словами, хочуть, щоб обласні ради брали участь у формуванні перспективних планів областей. За це звернення проголосували 33 депутати із 39. Проти не голосував ніхто, повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук. Також зараз на сесії обласної ради перебуває наша знімальна група, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Сьогодні в Тернополі півтора години був перекритий рух транспорту на Гаївському мості. Там із 7.40 до 9.10 працівники «Тернопільмостобуд» монтували перші балки шляхопроводу. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, частково рух транспорту через міст буде перекритий також 11 і 13 грудня, каже, графік ремонту мосту погодили з «Укрзалізницею» та патрульною поліцією. Подробиці знає Анжела Шова. Я знаходжуся на Гаївському мості. О 7.45 сьогодні тут перекрили рух для автотранспорту. Але за моєю спиною видно, що автомобільних заторів немає, водії просто об'їжджають цю ділянку. За словами директора «Тернопільмостобуду» Юрія Левковича, підготовку до монтажу розпочали о 6 ранку. Задіяли 12 працівників. Запланували змонтувати 3 балки. Їх довжина 24 метри, вага 25 тонн. 9.10 відключилась, железна дорога припинила нам подачу так би, вікна. І вже включили напругу на сіть залізної дороги. Зараз пройде поїзд, електричка пройде, і тоді буде проміжуток між поїздами ще одна година. Попробуємо, щоб в цю годину ще вкластися, поставити балку вже на це місце, де вона має стояти. Монтували балки на висоті 8 метрів. На запитання, чому працівники «Тернопільмостобуду» працюють без підстрахівки, Юрій Левкович відповів. Вони проходили спеціальну підготовку, вони проходили медичний огляд, вони мають допуски на праці на висоті. І це спеціалісти, це не любі люди, які бояться висоти і можуть впасти. У 8.30 біля Гаївського моста утворилася черга із 6 автомобілів. Не можна було на вихідні це зробити? А не дають вікна. Чому не дають вікна? А запитайте, чому ми маємо прості люди страждати в час пік? Як в час пік? Люди, в Європі люди роблять вночі. Якось роблять це, на вихідні вони зробили в будний день, в робочий день. Цей міст буде робитися вічно. В нормальних цивілізованих країнах такі роботи проводяться не в такий час, в вечірній, в нічний час. Тобто робляться нічні зміни і це робляться вночі, бо тому що це є об'їзна дорога, розумієте? Тут пробки постійно робляться, постійно аварії. Ми їдемо, а що нам робити? Нам на роботу. Сьогодні працівники «Тернопільмостобуду» змонтували 2 балки. Роботу завершили о 12.30, повідомив директор «Тернопільмостобуду» Юрій Левкович. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітика, вартість однієї балки та її встановлення – 250 тисяч гривень. Цього року на Гаївському мосту мають встановити 8 балок. Об'їжджати міст можна буде через вулицю Гаєву. Цей міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблеча. Ремонтувати його почали у травні цього року. Проєкт коштує понад 205 мільйонів гривень. Про це розповів начальник відділу технагляду міської ради Олег Вітик. 100 учням 10-11 класів із Підволочиської, Скалицької і Скориківської громад провели екскурсію Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Учні ознайомили з військовою технікою, розповіли характеристику гармат, діяльність стрільби, показали фільм про життя військовослужбовців, розповів пресофіцер артбригади Юрій Кульпа. Каже, також для учнів провели екскурсію студією бойової слави. Розповідали ТТХ даної гармати, використання даної гармати і кількість людей у розрахунку до даної гармати і
якби застосування її 2А65 по-армійськи гіацинт. Дальність стрільби 28 кілометрів, на активно-реактивному заряді до 32. Дуже було вражаюче дізнатися, на яку відстань вона стріляє, тому що я ніколи не думав, що така, вона досить велика, але таких розмірів вона може стріляти на надзвичайно далекі відстані. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року у місті Яворів. З початку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували у 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Зараз 13 студентів другого курсу Тернопільського центру професійно-технічної освіти допомагають ремонтувати приміщення Дому ветерана в Тернополі, повідомив співорганізатор проєкту Сергій Коновал. За його словами, Дім ветерана мають відкрити на проспекті Злуки. Дуже багато треба чого зробити. Зараз вони проводять демонтажні роботи, починають штукатурити стіни. Через те, що в нас проводиться капітальний ремонт повністю, ми всю знімаємо оббивку, знімаємо стару штукатурку, кидаємо нову проводку. Це цілий комплекс буде. У нас там є лекторії, де будуть проводитися тренінги, семінари, навчання, де буде працювати психолог з людьми, з хлопцями і їхніми сім'ями. Буде маленький спортзал, де можна тренуватися, можна проходити якусь певну реабілітацію. Також у нас там буде знаходитися оргтехніка, відповідно, я займаюся відеомонтажом, у нас є айтішники. Ми будемо проводити також вже практичні заняття, де хлопці, які приходять після війни, вони зможуть здобути якісь нові знання, нові навики. Також у нас буде там житлова кімната, хто буде проїздом в Тернополі і буде мати де ночувати. Йому не обов'язково йти в готель чи в хостел, а зможе звернутися до нас і абсолютно безкоштовно переночувати. Нагадаю, облаштування приміщення Дім ветерана 30 вересня цього року подавали на громадський бюджет Тернопільської громади 2020. Тоді розрахували кошторис проєкту на 566 тисяч 563 гривні. Проєкт набрав 321 голос і не пройшов відбір. Ремонт у Домі ветерана розпочали 20 вересня. Зараз на відео ви бачите, як це було. Щоб завершити його, потрібно 700 тисяч гривень, розповів Сергій Коновал. У Тернопільській області зареєстровано понад 5 тисяч ветеранів російсько-української війни, повідомив керівник обласної спілки ветеранів АТО та ООС Назар Сарабун. Більше про облаштування Дому ветерана в Тернополі дивіться о 17-й годині. В Тернополі розпочалися Дні угорського кіно. Відкривав фестиваль фільм-мюзикл «Папа Пія» режисера Габора Чупо. Сьогодні там присутні понад 200 відвідувачів, розповіла організаторка, почесна консулка Угорщини у Тернополі Тетяна Чубак. За її словами, протягом 3 днів відвідувачам безкоштовно покажуть 6 різножанрових художніх фільмів угорських режисерів. Організовує захід це консульство за підтримки посольства Угорщини в Україні. Мета цього заходу це є як одна з ціль культурна дипломатія, популяризувати культуру Угорщини тут, в Тернопільщині, і звичайно популяризувати Україну зв'язками у Угорщині. Фільми показують про культури, фільми в різних жанрах. Це є і комедії, і мюзикли, і фільм навіть жахів є, і детективні фільми. Це так само один фільм є такий. Він направлений на проблему булінгу. Дуже важливо зараз, оскільки ця проблема піднімається і в школах, і в університетах. Вони є субтитрами, хоча один фільм буде на англійській мові. Це фільм «Койот», який буде англійською мовою, субтитри будуть українською. І більше про відкриття фестивалю «Дні угорського кіно» в Тернополі дивіться о 17-й годині. Конкурси та вікторини на футбольну тематику проведуть сьогодні на Театральному майдані Тернополя о 15-й годині. Захід присвячений Всесвітньому дню футболу, який відзначають сьогодні. Організовує його міський центр фізичного здоров'я населення. Директорка цього центру Галина Федорович розповіла про програму заходу. Ми запрошуємо всіх любителів, фанатів футболу. Власне, це стосується і дітей, і дорослих. Не буде чогось такого сильно спортивного, це швидше таке інформаційно-розважальне свято, де вони можуть знати багато цікавинок про футбол. Вони багато знають, які в нас є відомі зірки футбольні Тернопільщини, які здобутки мають тернополяни власне, в футболі. Також буде багато представлено наші футбольні спортивні школи, тренера, які в нас є в Тернополі. Багато цікавого
кого будуть конкурси, наприклад, на жонглювання м'яча, чи набивання на одній нозі, чи отримання м'яча футбольного на час. Тобто таке, що можуть взяти і дорослі, і діти, і буде цікаво, багато призів. Також вікторина буде на футбольну тематику. Власне, нещодавно відбулося вручення золотого м'яча, і думаю, це також буде доволі цікавим запитанням для наших тернополян. Варто також прослухати всі гімни Чемпіонату світу та Європи, адже також це буде в конкурсі. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також сайті Суспільного.